Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Схоже, що ефект бумерана вже спіткав росіян в окупованому Алчевську. Під час запуску ракети по території України вона дала збій та розгорнула сторону запуску, де її вибухнула, ось так росіяни демілітаризують себе власними ракетами. Тим часом новітні системи залпового вогню Хаймарс передають вітання окупантам на передовій. А наші Збройні сили вчергово показують ворогу, що вміння користувати зброю завжди краще за її кількість. Сподіваюсь, що російські ракети і надалі продовжать падати в місцях запуску, а військово-політичному керівництву окупантів рекомендую замислитись, чи варто лякати світ ядерною зброєю, маючи такі непередбачувані ракети. Тихає всім ночі, все буде Україна!